Здравствуйте, меня зовут Анна Цап, мне 26 лет, и я из города Киев. Конечно, выступать на сцене я хочу с самого детства, да. Хочу, чтобы детки мои гордились мной. Я смотрю постоянно «Голос». Когда я была беременная 2 года подряд, как бы было не до этого. А уже в этом году все устаканилось, дети немножко подросли. Муж, конечно, я говорю, вот, я не могу, я боюсь. Так, все, иди и докажи, потому что ты постоянно будешь мне опять на кухне говорить, вот, чего я не пошла. И все, я тут. Хочу самореализоваться. Не представляю себя в другой какой-то профессии. Мамочка! Я знаю, що гріх маю, пекло вогня. Цілувати личко рум'яне. Ой, щі-ді-рі-ді-дай, щі-ді-рі-ді-дай-на. Ой, щі-ді-рі-ді-дай, щі-ді-рі-ді-дай-на. Ой, щі-ді-рі-ді-дай, щі-ді-рі-ді-дай-на. Ой, щі-ді-рі-ді-дай, щі-ді-рі-ді-дай-на. Ну, є. О, да пиви, що гріх маю, пекло вогняне є, що давала цілувати личко рум'яне є. Кажуть люди, що гріх буде, що будуть судити, як би мені присудили всі хлопців любити. Ой, щі-ді-рі-ді-дай, щі-ді-рі-ді-дай-на, ой, щі-ді-рі-ді-дай, щі-ді-рі-ді-дай-на. Полюбила я Миколу, Йосипа, Івана, Юрка, Мишка, ще й Андрія, Федора, Степана. А якби ще пощастило Василя зловити, я б не стала більше хлопцем голови крутити. Ой, щі-ді-рі-ді-дай, щі-ді-рі-ді-дай, на, ой, щі-ді-рі-ді-дай, щі-ді-рі-ді-дай. Як вас звуть, скажіть, будь ласка? Мене звати Аня. Аня, дуже приємно. Звідки ви? З Києва, з Троєщини. О, знаю, родні звуки. Скажи, будь ласка, а от твій муж, він присутствує, там за кулісами? Да, він вболіває. А хто ще з тобою, скажи, будь ласка? Ну, мої дітки і мій папа. Так, от так, знайомтеся. Дуже талантлива мама. Очень талантливая дочка, очень талантливая жена. Ой, я знаю, що гріх маю, що до тебе я не повертаю. Дуже вибач мене за це. Ну, от мені кажеться, що немножко ще треба було піднажати, і все б вийшло великолепно. Дякую. Мені дуже сподобалось, що ви не побоялися і зробили свою автентичну манеру виконання цієї пісні. Я не знаю, це ви придумали таку версію? Чи це якась така... Ну, це мій чоловік придумав. Ну, значить, у вас креативний чоловік, вам повезло. Так. Мене ви вразили, але серце моє бити сильніше не заставили, тому я не натиснув кнопку. Дякую. Ну, я особисто складно сприймаю джазові інтонації в українських народних піснях, але якщо є люди, яким це подобається, а це, наприклад, Славік Вакарчук. Да. Це має право на існування. Я бажаю вам продовжувати далі співати. Співайте для мене. Ви хочете?
хочемо вам побажати, щоб ваші дітки були здорові, щоб ви гордилися ними, щоб вони приходили в «Голос діти», щоб ви їх підтримували, щоб ми їх вибирали, звісно, щоб вони перемагали, щоб з вашим таким оптимізмом, який є в вас, ваша родина була щаслива, повна радощів. Ще діток вам бажаю. Я бачу, що ви така хороша, просто мама. І про себе не забувайте. І домохазяйка хороша. Не забувайте про себе, так, правда. Дякую. Дякуємо вам. Наша. Все хорошо, молодець. Дальше все, не надо розправити. Що класно заспівала. Так? Так, молодець. Вітаю. Ви така прекрасна. Ви знаєте, ці діти, це неймовірно. Ви така щаслива, це все ваша власність. Попри ваш талант, у вас ще є така прекрасна сім'я. Бережіть своїх дітей, бережіть свій талант. І не плачте. Ну для чого ви це робите?